Друзі, всім привіт! У мене для вас хороша новина. На моєму каналі знову з'являться відео про шопінг. Тому сьогодні я відправляюсь в один із найпопулярніших магазинів у Європі – H&M. Складу декілька класних луків на зиму і також вони підійдуть і на весну. І так, перший образ, який я хочу вам показати, це ось така сорочка, джинси і сумочка. Одразу хочу сказати, що верхній одяг сьогодні я вам не буду показувати, а покажу лише стандартні 4 образи. Почнемо з сорочки. По-перше, вона йде в смужку, білу і блакитну. По-друге, тут широкі рукавчики. Вона така нестандартна. До речі, я взяла не свій розмір, а взяла розмір S. Це на 2 розміри менше, ніж мій, але вона, бачите, яка широка. Я її заправила в джинси, але можна випустити. Я ще б додала б сюди ремінь якийсь, навіть білий або чорний, було б дуже класно. Манжети, тут таких 3 гудзики маленьких. Можна розтягнути, можна завернути рукав, але він, бачите, такий широкий. До речі, ця блуза підійде не тільки під джинси, але ще і під брюки, спідницю, в принципі, під що завгодно. Вона така стандартна, класична. Єдине, що я помітила в цій блузі, це або неправильно трошечки пошита вона, тому що ось спина завалюється назад, і хочеться її завжди отак ось, знаєте, дьоргати. Тобто вона якось туди лізе і некомфортно в ній. Але якщо ви особливо не помічаєте, то, в принципі, можна і так. Матеріал дуже приємний на дотик, в ній не жарко, тим більше зараз зима, то, в принципі, на кожен день буде класно виглядати. Джинси, в принципі, стандартні, темно-сині. Розмір мій підійшов, все супер. І вони такі внизу, бачите, широкі. Тобто зараз ніхто вже не носив вузькі джинси, мабуть, тільки я. Але, в принципі, також сіли дуже гарно. Якщо вам подобається така модель, то можете взяти і приміряти. Матеріал також такий міцний, знаєте, не з дешевого джинсу зроблені, а з такого добротного. Тобто ви їх будете носити довго. Ось так виглядає сорочка, якщо її дістати з джинсів, вона широка. І ось тут ось такі вирізи, але як для мене, то краще вже заправити і буде виглядати краще. В принципі, вирішувати тільки вам. Ціна джинсів 119,99 і вони на 99% із котону. А ціна сорочки 79,99 і вона на 100% із котону. Цей лук підійде на кожен день і його можна вдягнути на зустрічі з подругами, з коханим або, наприклад, похід в кіно. Наступний образ більш класичний, це також сорочка, в'язана жилетка. Багато хто з вас знає, що вона зараз в моді, вже не перший сезон. Така ж сама сумочка і чорна спідниця. Біла сорочка дуже приємна на дотик, вона звичайна, класична, з комірцем, на гудзиках і звичайний манжет. І вона така трохи напівпрозора, я вам скажу. Якщо, наприклад, її купите і будете носити без жилету, то краще спідню білизну підбирати по кольору. І можна її вдягати як під спідницю, як під джинси, і зимою, і влітку, і коли завгодно. Дуже класно. Я собі, скоріш за все, зараз її візьму, бо вона мені сподобалась. Така тоненька, легка і в ній не жарко. Далі йде чорно-білий жилет, але трошечки я би взяла вільніший, не знаю, як вам, напишіть, будь ласка, в коментарях. Жилетів зараз дуже багато в магазинах, можна вибрати на будь-який смак і на будь-який колір. Я підібрала конкретно чорно-білу під мій лук. Ви можете обрати будь-яку. І я ще взяла ось таку біленьку з чорним комірцем, але він не повністю чорний. Ну, не дуже, мені не подобається, але я взяла так для прикладу вам показати, що цих жилетів дуже багато. З
за спідницю, що я вам можу сказати, це звичайна трикотажна спідниця, вона дуже тоненька. Зиму можна її вдягнути, але треба тоді теплі колготки. А так, якщо, наприклад, на весну ви собі вже шукаєте щось таке комфортне, яке дуже добре тягнеться, то можете взяти ось цю спідницю. І довжина в неї класична, до щиколоток, і виглядає супер. Можна під ботфорти, можна під туфлі, можна під ось такі ботиночки. Ця жилетка коштує 39,99 і 100% акрил. Тому купувати її чи ні, вирішувати вам. Ця біла в нас коштує 39,99. Так само. Тут розмір М, а там був розмір XXS. Тому що потрібно мені середнє знайти. Вона, в принципі, класна, але вона більш, мабуть, підійде під джинси, але не під цю чорну спідницю. І вона також 100% акрил. Біла сорочка коштує 59,99. Розмір XS. До речі, в мене розмір M. Я не розумію, чому кожний виріб різного розміру. Не знаю, як вони так шиють. Ця сорочка 100% котон. Дуже класна і приємна на дотик. Оцю сорочку я вам рекомендую купити. І остання це чорна спідниця, яка коштує 54,99. І вона на 92% з віскози і 8% еластану. На даний момент це взуття на розпочатку. Продажі з резиночками, і воно коштує зараз 79,99. Груба така підошва, але я вам скажу, що вони не дуже тяжкі, можна носити хоч кожен день. Така сумочка коштує 69,99. Вона мініатюрна, а всередині вона просто на підкладці. Там немає додаткових кишень, я вже перевірила. І найцікавіше, що цей замочок не треба завжди відкривати, вона просто тут на магніті. Дуже легко і просто. Наступний образ, як ви бачите, такий вже більш спортивний, але з мотивами класики. Бежевий светр, чорні брюки, кросівки і невеличка сумочка. До речі, хочу сказати, що кросівки дуже комфортні. Ну а тепер давайте по порядку. Почнемо з светру. По-перше, я взяла свій розмір, і він, як бачите, такий широкий. Але хочу вам сказати, що він дуже класний, теплий. І взагалі, він мені дуже сподобався. Не електризується. Найголовніше. І я трошки підкотила рукава, бо вони дуже довгі, зараз покажу. Тому вони, ну, може хтось так і полюбляє, але мені не підходить. Взагалі, хочу вам сказати, що дуже класний светр. Тут ще є така застібка, можна розстібнути під низ, наприклад, вдягнути якусь футболочку або майку. До речі, штанці вони тоненькі і більше підійдуть на весну. Але, в принципі, якщо ви, наприклад, з машини випригнете і побіжите до кінотеатру, то холодно вам не буде. І також до цього образу можна підібрати якийсь невеличкий капелюх або якусь шляпу. Бачите, мені навіть панамка підходить, в мене одна є, але вона літня. Ну, бежева, хочу вам сказати, що вона така великувата на мене, треба було брати інший розмір. Якась вона прям, я не знаю, як відро на голові. І колір мені цей, мабуть, не підходить. Я зливаюся светр, лице і ця панамка. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам взагалі. І тут білий надпис на бежевому. Краще на бежевому зробили б якийсь, би не знаю, такий надпис, щоб його було помітно. Вирішила ще вам показати один светр. Подивіться, який класний. Він такий самий, як і попередній, але він, як ви бачите, в смужку. Він, до речі, на мене більш підходить. Я, якщо чесно, не пам'ятаю, який я розмір взяла. Також тут така застібка металева. Можна розстібнути, можна застібнути. Взагалі дуже круто виглядає. Ціна цих штанів 54,99. І тут 89% поліестеру і 11% еластану. І, до речі, по всіх брюках є ось така декоративна стебнувка.
Зверху тут йде прямо, а знизу ось таких дві. І виходить такий невеличкий кльош. Ціна цього светру 147,99. Дуже класний і приємний на дотик. Складається на 60% із котону і 40% акрилу. І біленький коштує так само. Він, точніше, не біленький, а такої слонової кості. 147,99 його ціна. І також складається на 60% із котону і 40% акрилу. Тому можна вибрати або такий, але мені більше сподобався цей. Наступний образ, ось такий, мені нагадує трошки 80-ті. Ще тут музика в магазині грає, така, знаєте, як з 80-х. Особливо оця куртка. Я не знаю, мені здається, я таку в дитинстві носила на фізкультуру. Але мені подобається, дуже круто виглядає. Сумку я сюди, на жаль, не підібрала, тому я думаю, що сюди підійде будь-яка спортивна, можливо, навіть червоного кольору. Почнемо огляд із штанців. Є декоративна стебнувка на зав'язках, як завжди, але кишені звичайні і такі комфортні. Спортивні штани теплі, я от зараз стою і мені дуже жарко в них, якщо чесно. Не знаю, який там склад, але вони такі тепленькі, якраз на зиму і на початок весни. І є ось така кишеня, і, до речі, це не обманка. Тільки з однієї сторони, з другої немає. І знизу є резиночки на штанах, на одній не затягнула. Можна залишити, наприклад, так, а на другій я затягнула і сховала всередину. Мені здається, що ця краще виглядає, ніж ця. Розмір підійшов, тому якщо ви будете замовляти через інтернет, можете орієнтуватися на нормальний розмір. У мене розмір М, і він сів просто ідеально. Тепер давайте я вам розповім про цю куртку. Вона така легенька, на весну. Можна вже навіть купувати речі, які ми будемо носити весною. Бо я хочу вам сказати, що ось такі моделі дуже швидко купують. Тому, якщо вам щось подобається, купуйте одразу. Тут є замок, є також ліпучки, манжети на резинці. І вона така чотирьохкольорова. Бежевий, сірий, червоний і чорний. Тобто її можна вдягнути під будь-які спортивні штани, під будь-яку футболку. Вона підійде під все. Тут є невеличкі кармани, вони без застібки, і по низу також є резинка. Це звичайна така сіра футболка. Я її, до речі, заправила в штани, бо вона дуже довга. Я не знаю, для кого, на який ріст точніше її шили, але вона реально довга. Тут є такий надпис, невеличкий малюнок і також на рукаві. Футболка дуже класна, можна, наприклад, її купити під шорти, під спідницю якусь спортивну і також носити з кросівками. І хочу ще показати один приклад, з чим можна комбінувати цю прекрасну куртку. Я взяла ще одні штани. Подивіться, як вони виглядають. Це більш такий плотний матеріал з карманами, зі стебнувкою різною. І внизу також кльош. До речі, на мене сіли дуже класно. Тут є застібка звичайна і ще плюс резиночка. Якщо, наприклад, у вас така проблема, як і в мене, коли одягаєш джинси і ззаду буває торчить, то ця модель вам підійде 100%. Ціна цієї куртки 164,99 і вона складається з 100% поліестеру. Штанці, ближче покажу вам, як виглядає стебнувка. На резинці зі шнурками, як я вже говорила, і покажу низ. Ціна цих спортивних штанів 79,99. І в цих штанах 50/50 котон та поліестер. До речі, футболка дорога, я вам скажу, 54,99. І на спині малюнок. Складається на 100% із котону. Штани коштують недорого, 79,99. Вони мені сподобались. Бачите, тут такі є мініатюрні кармани, є звичайні, і те, що я вам говорила, на резинці. І тут 100%
білий котон. Дівчата, хочу вас трошки шокувати. Ось ці дві панамки зараз по акції. Чорна та ось така бежева. Ця коштує 2,99. Якщо чесно, я була в шоці, а ця чорна коштує 5,99. Тому, якщо вони вам сподобались, обов'язково приїжджайте в H&M і купуйте. Ну і кросівки. Також розмір підійшов. У мене 38, і вони були якраз. І невеликі, і не маленькі, ніде не давить. Бо буває таке, що вони тут малуваті, або, наприклад, не знаю, по ширині також буває малуваті. Але ці сіли просто ідеально. Ціна їх 189,99. Ціна сумочки 109,99. Також дороговато, як на мене, бо тут матеріал такий, я вам скажу, не дуже якісний. І ці замки також вони як із пластмаси. Ось така звичайна спортивна сумочка. Друзі, ну що, як вам моє відео? Обов'язково поставте лайк та напишіть коментарі. І напишіть, будь ласка, в коментарях, особливо дівчата, які відео ви ще чекаєте про одяг, про шопінг, про взуття, можливо, навіть аксесуари. Обов'язково для вас зніму новий ролик. А ми з вами вже побачимось у наступному відео.